Доброго вам дня! Сьогодні ми будемо моделювати елементи інтер'єру, використовуючи різноманітні модифікатори. За той час будемо вивчати цей модифікатор. Також елементи цукерок буде зроблено та інше. Отже, по-перше, ми, як завжди, перевіримо одиниці виміру. За допомогою Customize Unit Setup, беріть, будь ласка, сантиметри. У цих двох вікнах. Натиснемо ОК. Після цього беріть видовий екран перспективи та розгорніть його на весь екран, натиснувши у правому нижньому куті останню іконку. Далі ми з вами зробимо простір, в якому будемо працювати. Це простір буде зроблено з плейну. Наприклад, це буде кімната 6 метрів на 6 метрів. Приберемо зайву геометрію. Перетворимо цей елемент в editable полі. Оберемо працю з ребрами та оберемо усі ребра за допомогою клавішу Shift, витягнемо їх догори. По Z подивитись, щоб у нас було десь 3 метри до потолку. Далі ми з вами перейдемо до режиму працювання з бордерами та натиснемо кнопку Cap, щоб завершити цю геометрію. У режимі роботи з полігонами, будь ласка, виділіть верхню частину та натисніть Detach. Це у нас буде дах. Відділимо в якості окремого об'єкту. Побачимо цей об'єкт на менеджері сцен. Далі ми оберемо за допомогою клавіші Ctrl 4 бокових грані та за допомогою клавішу Detach відділимо в якості стін. Ну і у нас те, що ми зробили та відділили, вимкнемо їх відображення. Цей елемент називаємо підлога. Ось таким чином. Далі ми створимо на підлозі об'єкт фігурний стілець чи стіл. Для цього беремо створення боксу та надамо йому розмірів. Наш стіл буде за висотою, наприклад, 60 сантиметрів. Наприклад, 60 на 60. Товщина його нехай буде, це ніжка стіла. Товщина ніжки стіла 3 см. Отже, параметри 3,60 на 60, параметри для сегментів, наприклад, 1, 22, 27, щоб у нас була зроблена полігональна мережа. Далі перейдемо до редагування второї вкладки та скористуємось модифікатором Bend. Це модифікатор викривлення або згибу. Ви обираєте кут та вісь, за якою буде зроблено викривлення. Викривлення можливо, якщо у вас є полігональна мережа. Якщо б ми не зробили цей розподіл, неможливо було б використовувати це викривлення.
Отже, ми скористаємось, спробуємо скористатись ось різноманітні вісі для того, щоб побачити, яким чином працює цей модифікатор. Але ми бачимо, що ізгиби йдуть не за тими вісями, за якими це мені потрібно. Отже, я скористуюсь, наприклад, розгорнувши модифікатор Bend, його під уровнем, який має назву Gizmo. Активуємо углову прив'язку, розгорнемо на 90 градусів. Щоб побачити кути, дивитись на рядок стану, будь ласка. Розгорнемо за іншою вісію на 90 градусів та подивимось, що буде можливо зробити за цими кутами або за ось цими кутами. Мені було потрібно зробити ось таку форму. Отже, я керуючи елемент викривлення змістив на 90 градусів за двома кутами, отримав ось таку форму. Далі ми преобразуємо Convert-to-Editable Poly, щоб розгрузити нашу систему. Я скористуюсь модифікатором наступним деформацію вільної форми FDD 4x4. Наступним чином оберіть режим Control Point, виділіть верхні два рядка та за горизонталлю трохи змінить цей параметр. Ось таким чином. Надайте цьому елементу потрібну з вашої точки зору форму. Наприклад, ось таку. А далі ще раз перетворимо в Editable Poly цей об'єкт. Натиснемо 7 на клавіатурі, щоб бачити статистику за полігонами, щоб не втратити керування над процесом. Далі ми створимо кришку для стіла, використовуючи бокс, та надамо відповідних розмірів товщина. Наприклад, нехай буде менше 2 см. Далі, розміри боксу ми оберемо 50 см за шириною та, наприклад, нехай цей стіл буде 1,20 см, тобто 120 см. Далі скористуємось командою вирівнювання для того, щоб вирівняти, по-перше, за центрами, а по-друге, за осю вісь, за вісю Z встановимо цей елемент на попередній. Натиснемо кнопку ОК. Далі допрацюємо цей елемент Convert to Editable Poly у режимі бордеру. В режимі Edge оберіть цю грань та натисніть команду Ring для того, щоб обрати усі ці грані. Зробимо скруглення за допомогою команди Chamfer. Надайте величини та додайте відповідну кількість сегментів, наприклад, 3, щоб не збільшувати полігонаж нашої мережі. Обрали розмір скруглення, наприклад, нехай буде 10 на 3. Застосували цей елемент. Трохи, пробачте, змістимо цей елемент ось таким чином. Наприклад, наш фігурний стілець було зроблено. Отже, назовемо це база стіла та кришка стіла.
base та cap table. А ці два елемента можливо об'єднати до групи та назвати стіл table, щоб вони не розпадалися. А далі ми створимо на стілі якісь елементи. Ну, наприклад, ми скористаємось інструментарієм створення циліндру в режимі автогрид, щоб нас стільці розробити цей циліндр, встановити його за умовченням. Далі надамо наступного радіусу 5 мм та висоту 15 сантиметрів. Надамо полігональної мережі за висотою. Нехай буде 22 сегменти. Перетворимо в конверт у editable полі. Застосуємо на верхній грані команду insert. Надамо товщини стінки 0,5. 0,25. А далі скористуємось командою видавлювання у зворотньому напрямі. На узворотньому напрямі. Натиснемо F3, щоб побачити, де розташовується цей елемент. Ну, наприклад, ось таким чином. Застосуємо, натиснемо F3 ще раз. Далі скористуємось інструментарієм FDD. Наприклад, наступним чином. Оберіть control point, другий рядок виділіть та скористовуючи командою. Масштабування відмасштабуйте ось таким чином. Далі, наприклад, створимо в режимі полігонів ручку для нашого об'єкта. Для цього оберіть по два полігони та використовуючи команду Extrude. Додайте геометрію командою масштабування за вісі, вирівнюйте геометрію. А далі ви маєте змогу, наприклад, використовуючи цей об'єкт, витягнути командою Extrude елемент, змінити напрям, екструд, змінити напрям, екструд, змінити напрям та таке інше, щоб промоделювати відповідну форму для ручки цього келиху. Та після цього обрати 4 полігони та користуючи команди Bridge об'єднати цей елемент. А за потреби ви маєте змогу відмасштабувати та змінити геометрію за власним розсудом. Наприклад, щось ось таке. А далі ми скористаємось ще раз циліндром у режимі автогрид.
задав йому наступних розмірів на командній панелі. Нехай радіус буде 0,5. Кількість сторон, сторін 6 цього елементу. Висота більше за чашку. Нехай буде 25, наприклад. Та кількість секцій. Хай буде 32 за довжиною. Ми зробимо одразу наступне. Конверт у editable полі відкриємо. Редактор матеріалів, натиснувши на кульки або натиснувши кнопку N на клавіатурі. І зробимо 3 фізичних матеріали. Різноманітного кольору. Подвійним клацанням обирайте перший матеріал. Називемо його Red. Та оберемо Base Color Red. Тобто ось такий. Наступний матеріал Yellow. І наступний матеріал White. Оберемо ближче до білого кольору. Далі. Скористаємось наступним. Після перетворення в editable полі оберемо полігони. Активуємо команду loop та оберемо, наприклад, ось таку частину. Але нам була потрібна петля за довжиною. Отже, натиснувши клавішу Alt, видалимо зайві елементи. Та з контролем додамо ось цей елемент. Натиснемо ще раз команду loop. З контролем оберемо ще одну петлю. Сальтом приберемо зайве. І ось ці дві петлі до них надамо красного кольору Assign Material to Selection. Далі. Оберемо ось цей і ось цей елемент. Скористаємось. Пробачте. По одному будемо додавати. Скористаємось петлей. Альтом. Приберемо зайве. З контролем додамо. Наприклад, надамо ось цього кольору. Оберемо наступну петлю. Та надамо жовтого кольору. Далі наступна петля. Білий колір матиму. Наступна петля. Білий колір матиму. Отже, ми застосували для цього одного об'єкту 3 матеріали різного кольору. Далі. Ми моделюємо деяку таку цукерку. Отже, ми скористуємось модифікатором викривлення твіст, який згинає цей об'єкт за заданим віссю. Наприклад, це вісь Z. Ну, нехай буде 360 градусів.
Наприклад, ось таким чином. Далі сканвертим в editable полі та додамо модифікатору bend. Bend – модифікатор викривлення, з яким ми вже ознайомилися. Отже, ви маєте змогу викривити цей об'єкт. Але ви бачите, що він повністю викривляється за всією довжиною. Яким чином ми маємо змогу регулювати сегмент викривлення? За допомогою використання перемикача Limit Effects. Отже, за потреби ви обираєте, де буде секція, відносно якої буде починатись та завершуватись ваше викривлення з нижньої сторони та з верхньої сторони. Наприклад, ось таким чином. Ми викривили цей об'єкт. Далі ми його сконвертимо в editable полі. Та розгорнемо на 90 градусів. Ось таким чином. Встановимо його до чашки. Ви маєте змогу здублювати цей елемент декілька разів, щоб отримати якусь композицію. Бачите, що потрібно було змістити pivot point, наприклад, до геометричного центру, щоб, можливо, було легше керувати цим об'єктом. Наприклад, ось так. Ну, один з них ми з вами здублюємо на 90 градусів, провернемо та встановимо на стільці, на стілі. Далі нам потрібно буде зробити наступне. Активувати стіни. Зробимо їх напівпрозорими, натиснувши Alt X, наприклад. А ось ми бачимо наші стіни. Нам потрібно буде зробити деяку композицію. Отже, наприклад, підберемо фронтальну площину, за фронтальною площиною скористаємось інструментарієм ліній у режимі автогріду та зробимо наступне. Shift для того, щоб утворювати пряму. Далі. Ось так, ось так. Shift
Ось таке. Ось такий елемент і Shift. Ми будемо з цього елементу робити книжкову полку чи полицю. Редагування у режимі точок. Оберемо ось ці точки та зробимо на них філіт округлення. Наприклад, щось ось таке. Далі відкриємо вкладку рендеринг, включимо Enable, оберемо прямокутну форму та надамо довжини нашої полиці, наприклад, нехай це буде 40 сантиметрів, товщина нехай буде 1 сантиметр. Ось таким чином. Навіть згори встановіть ось таким чином, або використовуючи команду вирівнювання, якщо потрібно встановити точно, активуєте команду вирівнювання. О, у нас так не буде виконано. Вирівнювання не спрацює, тому що у нас куб. Відносно стіна куба буде робитись вирівнювання. Отже, встановили полицю. Назвемо якось, наприклад, shelf. Ось таким чином. На полиці поставимо книжки. Скористовуючись командою Box в режимі автогріда, створіть. Не вдалося. Це ж не вдалося. Зробимо це ось таким чином. Скористаємось командою Select and Place та встановимо. Ні, будемо встановлювати у ручному режимі. Наприклад, ось задамо розмір відповідний. 20 сантиметрів, 5 сантиметрів, 20 сантиметрів, або можливо збільшити, але це буде дуже дивні книжки. Отже, перейдемо до режиму ізолювання, перетворимо цей елемент до editable полі, а беремо ось цей. Пробачте, спершу беремо цей елемент та скористуємось ось бокові грані команди insert. У режимі групи 0,2 десь. Мабуть, буде потрібно зробити товщину обкладинки. А вже далі ми скористаємось командою, наприклад, екструду. Або скористаємось командою в
масштабування. Щоб цей елемент напоминав книгу. Отже, ми маємо змогу додати до внутрішньої сторони, наприклад, новий матеріал. Назовемо його папір. Десь нехай буде когось темно-оранжуватого кольору. Інші елементи оберемо, використовуючи команду edit select invert та надамо новий матеріал обкладинка. Нехай це буде якийсь колір. Ось такий, та приберемо roughness. Та застосуємо цей матеріал до обкладинки. Таким чином ми получимо ось такий елемент, який здалі буде нагадувати книжку. Далі вийдемо з режиму ізоляції та за потреби здублюємо декілька цих елементів. На 90 градусів привернемо. Та якимось чином їх розташуємо. Зробивши ось такий творчий безлад. Вже ж їх буде потрібно встановити на цих полицях. Та за потреби, можливо, буде надати відповідних текстур, щоб книги були різноманітні. А далі перейдемо до нашого столу та змоделюємо ще один об'єкт, наприклад, настільну лампу. Скористуємось для цього плоскими об'єктами. Пробачте. Потрібно відмикнути рендер у цьому об'єкті. Ми його конвертимо до editable spline та попрацюємо у режимі точок або сегментів. Наприклад, ось таким чином ми змінимо розмір цього сегменту, задамо у режимі точок ось тут округлення fillet і додамо об'єм цьому елементу, задавши shell відповідного розміру, наприклад, 3 см. Далі створимо елемент циліндр. Відповідної довжини. Довжину циліндру можливо обрати за вашим власним розсудом. Наприклад, нехай це буде 30. Подивимось, щоб довжина була більша, ніж довжина цього стакану. Отже, потрібно, нехай буде 50. А ми скористуємось
кількістю елементів і використовуємо інший метод для згибання. Наприклад, ми виберемо, пробачте, ось таку кількість полігонів. До виділених полігонів можливо використовувати модифікатори тільки до них. Наприклад, ми, якщо виділимо та оберемо модифікатор Bend, ви побачите ось тут, що прямокутник до бенду було. Якщо ми застосуємо викривлення, бачите, що робиться? Під час викривлення цей модифікатор буде працювати лише над цим елементом. А ми маємо змогу обрати інші лімити. Для того, щоб це викривлення було більш цікаво. Наприклад, ось таке. Сконвертимо ще раз його в editable полі. Та в режимі екструду додамо трохи геометрії. На ваш власний розсуд. Далі нам потрібно буде встановити на цей елемент абажур нашої лампи. Ми маємо змогу його зробити прямо з цього елементу. Наприклад, ми його трохи будемо збільшувати під час видавлювання. Екструдимо та робимо більшу геометрію. Наприклад, щось таке. Я зроблю ось таку дивну лампу. Задам insert 0,25. Вдавимо внутрішню частину екструдом. Або я скористаюсь інструментом переміщення, наприклад. Додамо матеріал. Наприклад, light, джерело освітлення, нехай буде жовте освітлення. Отже, застосуємо цей матеріал до цієї виділеної поверхні. Вимішуємо, встановимо потрібний колір, яким буде працювати, та додамо декілька нулів до люмінесенс для того, щоб цей колір було застосовано. Може занадто великий, може колір буде білий, як він показано. За потреби зменшить кількість нулів, якщо дуже велике значення буде. Отже, ми створили лампу. Далі нам за потреби нужно буде додайте до лампи перемикач. А як це можливо зробити?
Наприклад, створимо сферу. Пробачте. Ось тут. Та хемісфер 0,5 встановіть ось таким чином та додайте матеріал кнопки. Button. Нехай буде цей матеріал чорний. Застосували. Можливо, змінити радіус цього елементу за потреби, можливо, змінити розмір цього елементу. Отже, ми створили ось таку композицію. На стіні потрібно зробити надпис. Наприклад, назва вашого навчального закладу. Ми додамо цьому елементу екструд. Встановимо на потрібну висоту. Змінимо за потреби розмір. Змінимо товщину за потреби та надамо матеріал фізичний, теж який буде працювати джерелом освітлення. Наприклад, це буде якийсь сильне світлення. Можливо створити кріплення на стіні для цього елементу, щоб надати реалістичності цьому пейзажу, скажімо так. Далі нам потрібно буде розташувати на верхній частині джерела освітлення. Для джерела освітлення я використовую бокси. Ось такої довжини. Встановлю їх перед дахом. Зробимо Convert to Editable Poly. Зробимо інсерт у внутрішній частини. Та вдавимо цей елемент, використовуючи від'ємний екструд, і надамо фізичний матеріал, який ми будемо застосовувати як джерело освітлення білого кольору з дуже великою інтенсивністю. І встановимо необхідну кількість цих джерел освітлення в нашої, бачите, називаємо lights. І зробимо три джерела освітлення. Ось таким чином. Додамо
дах. І побачимо, що ось цей акваріум містить усі потрібні елементи. Але нам потрібно буде обрати ось ці елементи та розклонувати їх у відповідних місцях для утворення деякої композиції. Також нам потрібно буде встановити камеру наприклад, з цього ракурсу. Для встановлення камери натисніть Ctrl-C. Фізична камера була встановлена. Відкриємо налаштування рендеру. Оберемо ArtRender. Встановіть якість Draft. Оберіть розміри. Та натисніть кнопку Render, щоб подивитись попередні, яким чином буде налаштована візуалізація. Ми нічого не бачимо, тому що камера, мабуть, встановлена ззовні, а дивимось ми усередину. Отже, для вирішення цієї проблеми ми маємо змогу або секущу площину використовувати, або просто встановити камеру внутрь та змінити точку зору камери. Далі можливо налаштувати ще раз вид із камери та спробувати візуалізацію подивитись. Ось таким чином. Ми бачимо дуже засвічені елементи. Можливо, вирішення цієї проблеми декількими методами. Перше, істочник джерела освітлення, який ми обрали до гори, змінить їх інтенсивність, наприклад, на два порядки. Ось таким чином. Далі ви маєте змогу регулювати інтенсивність джерела освітлення, щоб побачити освітлення від настільних ламп та інших елементів. Отже, дякую за увагу. Нехай вам щастить. На все добре. Навчайтесь разом з нами.